Програма «Звуковий вимір» знову в обласній філармонії. І сьогодні музика звучатиме не тільки для насолоди глядачів, але й для дуже благородної справи. Сьогодні ми на благодійному концерті, на який з'їхалися відомі виконавці з багатьох міст України, з'їхалися для того, щоб допомогти нашій маленькій Вероничці Данилюк одужати. Звісно, зробити це вони зможуть тільки разом з глядачами, котрі придбали квиточки на концерт, котрі прийдуть на нього і допоможуть таким чином зібрати певну суму для дівчинки. Сьогодні лунатиме музика «Різна», яка далі в нашій програмі. Мотором-організатором концерту став Василь Марущак, соліст івано-франківського гурту «Цвіт кульбаби». Хресний тато Вероніки він зібрав довкола доброї справи своїх друзів та однодумців. Василю, наскільки складно було зібрати таку когорту музикантів серйозно? Чесно скажу, то зібрались друзі, які готові завжди допомогти. І не тільки, напевно, на цьому концерті, але, я наскільки знаю, що і організовували львівські виконавці, які тут зараз є, організовували для свого колеги, який, на жаль, також лікувався, але так сталося, що він помер, так, і дякуючи їм ще, що вони в Львові ще організували деякі концерти і перерахували деякі кошти ще навіть на Вероничку. І хочу дуже сильно подякувати заодно їм за те, що вони ще й дали згоду на цей концерт також виступити. По організаційних питаннях, чесно скажу, дуже важко, тому що я організовував декілька благодійних концертів, але це відбувалося все в клубі, і це набагато простіше, можна сказати, тому що в клубі зовсім інакше організація підходить, так, ніж якийсь такий, як філармонія, був в такому закладі, так. Але я, як то кажуть, тяжко, але Бог допоміг, і все нібито вдалося, квитки ніби продані, подивимося, як все буде. Всі квитки коштували по 100 гривень, ми зробили, тобто це не я сам вирішував питання, у нас кожен тиждень збираємося, тобто людей, які допомагають для, ну, Вероніці, і волонтери, і свої друзі, і тому подібне, я як хресний, то ми вирішили зробити так, щоб трошки якусь копійку назбирати, то поставити 100 гривень, бо я думаю, що 100 гривень зараз на даний час на такий концерт – це і ніс, а для Вероніки потрібно 158 тисяч євро. Це є, можна сказати, 5 мільйонів гривень. І де їх назбирати, ніхто не знає, але на даний час, наскільки я маю інформацію, це зараз там щось до 5 тисяч євро тільки зібрано. І негайно треба збирати ще. Тому я тільки як цей закінчу концерт, тобто цей захід, так, тому через деякий час я хочу організувати ще один виступ, ну, вже буде з іншими гуртами, і це буде також в Франківську, ну, це все згодом. Всі виконавці бажали Вероничці одужання. І позитивною енергетикою пісень теж намагалися передати на відстані дівчині силу та енергію. Ми, звичайно, підтримуємо її батьків. Казала завжди мені мама, ось така композиція. Ми так можемо співати.
Якщо кожен зробить то, що може, разом зробимо то, що треба. Ми приймаємо участь в акціях, які проводять вже перевірені організації, а не будь-хто, будь-що, тому що зачасту, хто, якщо беруться, а не вміючи, не знаючи, то відповідно і результат такий же. А чи часто, то такий зараз час, що доводиться, тобто допомагали там, збирали кошти на АТО, на допомогу пораненим солдатам і так далі. Тобто такий вже маємо час, отже, маємо такі умови. Я от не розумію, як можна не погодитися. Коли тобі дзвонять і кажуть, ти можеш цей день. Дійсно, якби у мене був сьогодні якісь там концерти, я би не вийшла би просто. А якщо в мене сьогодні нічого, так чому мені не приїхати в це місто і допомогти зробити маленький крок такий? Це дуже маленький крок, насправді. Ми не зберемо жодних обломовських мільйонів. Ми реально оцінюємо ці речі. Я знаю, скільки потрібно, які потрібні суми. І в цій ситуації, і зараз до 5 числа у Львові для хлопчика збирають. І зараз мене цікавить більше, я от не знаю, чи це якесь зараз загострення таких хворіб пішло, що чи то просто інформативність проникла в нас так? Насправді їх багато. Соцмережі. І тобто це все... Насправді їх багато, про це можна навіть зорієнтуватися, знаєш, по оточенню. Тобто от є маса дітей, яких справді це діти моїх знайомих, друзів, десь воно так от крутиться. Ну і інформативність, звичайно, коли хтось дізнається, що комусь допомогли. А насправді ти от кажеш, що розумієш, не збереться, а ти маєш от якісь вже, можливо, хтось ділиться, що от класно, ми тоді от робили щось і от допомогло, і ця людина видужала. Дивіться, в мене є своя система виміру в таких речах. Я розумію, що ми робимо якусь акцію, ми не зберемо багато грошей, це буде капля в морі. Але ми інформативно подамо. Кілька років тому на Львівщині така дівчина Оксана Санишин, там надскладна операція, заміна легень була. Тобто, але вони молодці, вони дуже активно себе подавали, вони шукали, вони не мовчали. Ми робили якийсь концерт і ми зібрали там на той момент $1500, хай так. А потрібно було чи 300, чи якісь 1000 євро. І враховуючи оті всі, весь цей інформаційний привід, який був наверху, знайшлись інвестор, знайшлись люди, багаті люди, яких у нас є, які не тільки там купляють Бентлі. І вони оплатили операцію, і людина на даний момент живе з новими легенями, і слава Богу, в Німеччині. І тобто, я вважаю, це ті люди просто би не вийшли на вони неї, не дізналися. Не дізналися. От, що важливо. Важливо не мовчати. Важливо пробувати робити якісь рухи, а зрештою іншої дороги й немає. Не здаємося, боремося, верніше тільки здоров'я. Отже, перша пісня «У горах бій». Десь високо, аж під небом роздається лютий грім. Сотнями ідуть повстанці боронити рідний дім. Той, кому не все є рівно, той, хто любить і горить. Недалеко за кордоном, пліч-о-пліч стою. Yeah.
Концерт був справді різноплановий і дуже щирий. Львів'яни, тернополяни та івано-франківці об'єдналися задля спільної доброї справи. Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочка пішла мені червоні очі і чорний червоний. Часом дуже часто беру участь у різноманітних благодійних концертах. Практично вся моя концертна діяльність – це суцільні концерти, де ми збираємо гроші для опонів, то для поранених, для сімей постраждалих, для хворих дітей. Тобто в зв'язку з тим, що ситуація зараз в країні така нелегка, концерти значно зменшились, в артистів, скажімо, комерційної роботи стало значно менше, але попри те з'явилось багато людей, які потребують допомоги, і не брати участі в таких акціях я просто не можу, тому що ну, це мій стан душі, це моє бажання. Я вважаю, що якщо Бог дав мені талант, дав мені голос, і я можу співати, доносити до людей свою творчість, показувати свої пісні, то чому я не можу цим талантом робити добрі вчинки, тобто долучатися до різноманітних концертів, акцій і тим самим брати участь у різноманітних добрих справах. Цілком погоджуюся із Віктором Винником про те, що такі концерти не лише допомагають зібрати якусь суму коштів, вони допомагають розголосу. Розголосу про те, що допомоги потребують. І всі, хто можуть цю допомогу надати, навіть якщо це кілька гривень, повірте, вони складають оту велику суму, яка необхідна для недужих діток. Долучайтеся до добра, долучайтеся до благодійності. Ну і, звичайно, як я завжди кажу на завершення наших програм, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське. То була програма «Звуковий вимір».